Детальніше про ситуацію в Авдіївці розпитаємо Віталія Барабаша, начальника Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, мої вітання вам. Слава Україні, вітаю. Героям слава, пане Віталію. Вітання вам і місту Авдіївка. Наскільки мені відомо, що цими днями місто, принаймні наразі, календарно відзначає своє свято. Так, дійсно, сьогодні 245-та річниця з дня заснування нашого міста. То, про що ви сказали, трохи, да, зробили нам подарунки наші військові до Дня міста. Село Опитне, де, умовно кажучи, наші хлопці мають успіх, і дуже непоганий успіх, це також Авдіївська територіальна громада. Тому для нас це дійсно такий подарунок до Дня нашого міста. Сьогодні почали з активності, запустили державний прапор на кульках, і полетів він у Донецьк, вже чуємо перехвати, що вони там трошки бісяться з цього приводу, намагались вони його збити. Але Київський район, вже над Київським районом міста Донецька, державний прапор вже майорить. Пане Віталію, бісяться вони, не бісяться, знищені вони будуть. Ми дякуємо вам за вашу позицію, за вашу роботу. Ну і як би там не було, попри все, ми вітаємо і містян, і саму Авдіївку з її днем, тому що це те місто, яке з 2014 року є прифронтовим містом і тримає оборону, і не дає російській навалі її оточити. Пане Віталію, яка загалом ситуація наразі в Авдіївці, а яка ситуація із місцевим населенням, скільки його залишається? Ситуація дуже напружена. Дійсно, от останніх декілька днів ворог намагався штурмувати нас з півночі. Хлопці все витримали, жодного провалу по лінії оборони в нас немає, жодної позиції не втрачено. Ну і користуючись, знаєте, ну такими військовими хитрощами, да, поки вони тиснули на півночі від міста, хлопці на півдні зробили те, що зробили. І знову ж, вкотре їм за це велика подяка. Розумію, як це складно, як це непросто взагалі щось відбивати. На рахунок місцевого населення 1659 осіб залишається на сьогодні в місті. А скільки загалом 1659 залишається, пане Віталію, а скільки їх загалом було до початку війни? До початку повномасштабної було офіційно 30, майже 33 тисячі, але реальна цифра була 26. До початку війни 14-го року трохи більше, ніж 40 тисяч мешкало в місті. Звичайно, що це, якщо казати відсотковому, це дуже непоганий показник, менше 10% залишається в місті. Але ж, якщо брати абсолютну цифру, це 1659 людей, які кожного дня ризикують своїм життям, кожного дня йдучи чи за гуманітарною допомогою, чи в лікарню, чи набрати води зі свердловини. Це ризик для життя, і він дійсно є, і постійний. Сьогодні дуже приємно, от по місту зранку пересуваємося, багато людей вітають з днем міста, а є, на жаль, такі, що вже і забули, що сьогодні день міста. До речі, ще в нас сьогодні буде дуже така серйозна активність, сьогодні буде погашена власна марка Авдіївська. Ігор Смілянський також в цьому буде приймати участь, заступник губернатора Вадим Калашкін. Така знакова марка, і от дійсно в таких умовах, але ж місто живе, я завжди казав, кажу і буду казати, що не дивлячись ні на що, ні на ті шалені обстріли, які відбуваються кожного дня по місту, місто живе і воно буде жити, і я впевнений, що той успіх, який хлопці роблять на нашому напрямку, з цього тільки все почнеться. А далі відтиснемо, заберемо всі території нашої держави. Неодмінно. Пане Віталію, я дякую вам, дякую вашій особі, усім, хто докладається і робить усе можливе, аби місто жило, аби місто трималося. Ще раз із днем Авдіївки, із днем міста. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, долучався до нашого ефіру.